8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску телевізійних новин Миколаївщини. У студії для вас працює Тетяна Філіпова. Доброго дня! Ухвалили зміни обласного бюджету. Дізналися, як витрачаються кошти на ремонт доріг та відновлення аеропорту. Вчора, 12 квітня, депутати обласної ради розглянули 45 питань. Сесійне засідання тривало 4 години. Депутати обласної ради сподівалися, що таки почують звіт голови облдержадміністрації. Однак, як пояснила голова обласної ради Вікторія Москаленко, до звіту потрібно внести зміни, а за відсутності Олексія Савченка це зробити неможливо. Тож народні обранці почали розглядати запропонований порядок денний. Першим питанням було кадрове – про дострокове припинення повноважень першого заступника голови облради Івана Кухти. Він написав заяву про звільнення ще 29 березня. Чому воно було написано? Чому воно було написано? Написано воно було за рішенням фракції. Так, дійсно, фракція делегувала мене на посаду першого заступника голови обласної ради. І я думаю, що в цих стосунках я вийшов з партії і треба ставити крапку. Я прийняв рішення фракції, не написав заяву знову до партії. Я написав заяву на складання себе повноважень. Депутати ж вимагали, аби Іван Кухта написав нову заяву вже 12 квітня, за їх словами, щоб потім уникнути судових позовів. Той відмовився. Питання все одно винесло на голосування, але депутати звільнення першого заступника не підтримали. Далі на черзі були цільові програми. Народні обранці дали добро програмам запобігання та лікування серцево-судинних захворювань, а також боротьбі з онкологією. У межах цих програм майже 8 мільйонів гривень спрямують на придбання медикаментів. А от питання щодо виділення 10 мільйонів на реалізацію програми «Електронна Миколаївщина» викликала суперечку серед депутатів. Тетяна Демченко зауважила, що ця сума завелика. Переконати депутатку намагався заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір. Ця програма, в принципі, по своїй суті дозволяє нашим, як районам, так і об'єднаним громадам і містам в рамках цієї програми здійснювати свої заходи. Тобто ця програма, вона розписана по всьому. Любе ОТГ, яке в рамках своєї хоче прийняти діяльність щодо захисту своїх персональних даних і пільних зберігаються. Щодо електронного документу обігу, вони зможуть цією програмою скористатися. Але з першого разу цю програму не підтримали. Вікторія Москаленко оголосила перерву, після якої голосувати депутати почали більш активно. А обговорень і запитань до доповідачів майже не було. Навіть коли директор департаменту фінансів розповідав про зміни до бюджету. Щодо 111 мільйонів, ви зазначили, що в порядку на сьогоднішній день ще немає, а вони, ці кошти будуть йти на реконструкцію, будівництво фапо-амбулаторії, придбання обладнання. Як буде спільна наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства регіонального будівництва. Бюджет підтримали і знову повернулись до голосування за програму «Електронна Миколаївщина». Після суперечок програми таки підтримали з третього разу. Останніми розглядали питання використання коштів на ремонт аеропорту і доріг. Валентин Гайдаржи прозвітував про всі виконані роботи на території литовища. У 2017 році 133 мільйони, було витрачено 96 мільйонів. Найбільша сума використана на поточний ремонт покриття смуги 68 із 498 мільйонів. Всі інші види робіт загалом не є такими суттєвими. Деякі депутати назвали литовище дорогою іграшкою і висловили сумнів, чи варто його взагалі відновлювати. Як розповів Валентин Гайдаржи, зараз на території аеропорту працює комісія, яка і вирішуватиме питання надання йому сертифікату. Більше говорили про дороги. Депутати Тетяна Демченко та Микола Кравченко зазначили, що на їхню думку кошти на ремонт доріг використовуються неефективно. Дозволю собі репліку з приводу неефективного використання коштів на дороги. Я би порадив Тетяну Василівну все-таки не кидатись цифрами. Хочу вам сказати, що минулого року за рахунок всіх джерел фінансування було передбачено 762 мільйони. І всі ці кошти на 99% були використані на ремонт і утримання доріг. Депутати взяли обидва звіти до відома. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На період поминальних днів змінені схеми руху пасажирських автобусів. Такої згоди дійшли представники міськради та перевізників. За новим розкладом громадський транспорт курсуватиме з 13 по 17 квітня. Змін зазнали транспортні гілки майже всіх районів міста. Деякі перевізники збільшили кількість автобусів, частина маршрутів продовжена до кладовищ. Рух адаптований спеціально до поминальних днів. Буде здійснюватись у вище зазначений період з 6 ранку до 18 години ввечері. Тариф залишається без змін. Детально ознайомитися із тимчасовими нововведеннями в маршрутах автобусів миколаївці можуть на сайті міськради.
На конечных дежурства распределено. Будут и руководители, и я в том числе будем дежурить с 13 по 17. 15 включаемся, все будут, скажем так, и кто стажируется, и кто в управлении работает. Есть приказ, который будут дежурить на конечных возле кладбища. Будем организовывать и в телефонном режиме. Будем знать, что если есть какие-то проблемы, пусть люди обращаются. Будут диспетчера вызваны. То есть все взято под контроль, все будет выполнено. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Наші кореспонденти готують для вас нову інформаційну добірку. Побачимось.